Максим украй рідко погоджується брати участь у телевізійних проєктах, але у будь-яких принципах іноді знаходиться місце для винятків. Отже, співачка все-таки зробила виключення для Room Music і приїхала до Києва на зйомки нових відеозаставок. Спочатку виконавиця завітала на радіо Люкс FM. Там вона поспілкувалася із ведучими, відповіла на запитання прихильників і виконала в прямому ефірі уривок одного з нових треків, після чого поїхала на знімальний майданчик. Там на неї чекала команда операторів на чолі із режисером Степаном Майковським, який підготував для Максим і для решти артистів цікаві завдання. Концепція майбутніх роликів продовжить тематику тих, які вже транслюються в ефірах нашого телеканалу. Концепция не поменялась. Это все та же история о людях, которые на сегодняшний момент, вот прямо сейчас создают шоу-бизнес, музыку, песни, те, которые станут классикой в будущем. Вот, собственно говоря, поэтому они у нас и находятся в футуристических каких-то интерьерах. Они уже там, они в будущем, они оттуда из будущего нам вещают вот сюда, в прошлое. А мы смотрим и получаем удовольствие. Цього разу Максим не показала свою складну натуру і не влаштувала на майданчику навіть найменшого скандалу. Співачка сумлінно виконувала настанови режисера, слухала музику у навушниках. В особистому ж плеєрі Максим можна знайти треки на будь-який смак, і навіть у стилі далекому від того, в якому працює виконавиця. Ну, я не приверженец одного стилю музикального, поэтому у меня дома есть коллекции и прям тяжелый рок, и прям какая-то мелодичная попсовая такая мелодия, и даже фолк. У меня целая огромная коллекция виниловых пластинок дома, даже граммофон стоит. Еще, знаете, тот старый, в котором еще даже не предусматривалась ручка громкости. Співачка пробула у Києві лише день, адже принагідно намагається не залишати надовго свою трирічну дочку. Максим зізналась, що материнство змінило не лише її саму, а й музику. Тож поєднувати виховання дитини і кар'єру в шоу-бізнесі для неї найбільше щастя. Это такие вещи, которые помогают, наоборот, друг другу. У меня, в общем-то, растет очень такая активная дочка, она все понимает, она уже говорит, что она будет петь песни, и будут аплодировать другие детки. Вот. И, в общем, она очень позитивно к этому относится, ходит со мной на многие репетиции, концерты уже посещает. Дочка Максим – одна з перших, хто чує нові композиції своєї мами. Зараз у виконавиці багато роботи на студії, і до кінця цього року її шанувальник зможуть переконатись, що без діла вона не сиділа. Ми плануємо випустити альбом-збірник. Це будуть прямо лучші пісні за мої 8 років прошедших. Далі ми хочемо все-таки, наверное, почати вже роботу над новою пластинкою. І, несмотря на те, що я довго говорила, що вже все не буду, не збираюся, це все дуже складно, це все наша корупційна система, це стільки помех, от каких-то ізвні, які не відносяться до музики. Ну вот, тем не менее, наверное, я уже все простила как-то и, наверное, планирую уже, да. Стоп! Щойно співачка завершила роботу, її одразу ж замінила українська група MM Dance. На відміну від романтичної Максим, тріо влаштувало в кадрі справжню дискотеку. Богдан став діджеєм, а Маша з Мариною – танцівницями. Учасники колективу настільки ввійшли в свої образи, що не могли з ними попрощатись, навіть коли вимкнулись камери. В итоге получилось все супер, все отлично, мы остались довольны, потому что мы придумали сами свою сказку, будет много графики, я не знаю, как ребята это нарисуют, в общем, я думаю, скоро все увидят это. Это будет божественный диджеевский пульт и девчонок. И мы постоянно веселее, кайфуем и расслабляем. Да, мы танцевали до упада. А от найбрутальніша група російського шоу-бізнесу United Sexy Boys не втомлювалась засипати присутніх своїми жартами. Поки камеді-клабівці чекали своєї черги зніматись, вони розкрили таємницю популярності свого колективу і водночас подякували за неї одній з визначних персон російської естради. Ви посмотрите, это яичко принадлежало Валерию Леонтьеву. Тепер это яичко у меня. Валера передал Гене, потому что с этим яичком концерты Валерия Леонтьева приходят категорію 16+. USB приступили до зйомок останніми, через що трохи засмутились, адже їм не вдалося познайомитись із Максим. Хлопці виявились палкими шанувальниками її творчості, і навіть більше. Дюша Мітьолкін вирішив не ховати своїх щирих почуттів, а реакція Гени взагалі була неоднозначною. Можна я скажу, да?
Максим. Лежи, как будто... Максим, если ты меня видишь, Максим. Значит, у меня все получилось, и это интервью дошло до тебя. Я люблю тебя, слышишь? Я люблю тебя. I love you. Я Никита, Максим, моё любимое имя. Чудове почуття гумору United Sexy Boys лишилось не лише за кадром. Ним хлопці наділили і свою заставку для Room Music. Тож зовсім скоро глядачі телеканалу можуть у цьому переконатись, а також оцінити романтичний ролик з Максим та вибуховий за участю MM Dance.